Впритул до світового рекорду за найдальшим бойовим снайперським пострілом наблизився український військовий. За даними Центру стратегічних досліджень ЗСУ, український спецпризначенець поцілив окупанта з відстані 2 кілометри 710 метрів. Інформацію підтверджує командування ЗСУ. Також станом на сьогодні ця дистанція посідає друге місце у світовому рейтингу. За даними Страткому, найкращим снайпером у світі вважають канадійця, який при виконанні завдання в Іраку вразив ціль на дистанції 3 кілометри 540 метрів. А друге місце досі належало британцеві Крейгу Харрісону за влучання з відстані 2 кілометри 475 метрів.